Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про гуманітарну підтримку для літніх людей, які проживають у Дніпропетровській області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця програми «Сім'я» благодійного фонду «Помагаєм», менеджерка проєкту Анна Барабаш, викладачка уроків фізкультури для літніх людей, керівниця благодійного фонду «Родинний світ» місто Дніпро Вікторія Лущинська, ВПО з Бахмуту, учасниця уроків фізкультури для літніх людей Валентина Мамліна та ВПО з Донеччини, учасник уроків фізкультури для літніх людей Анатолій Полісінський. Вітаю вас! Вітаю. Пані Анно, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт допомоги, яку він має назву і взагалі з якою метою коли створений? Проєкт називається «Гуманітарна підтримка для літніх людей, які проживають у Дніпропетровській області». Проєкт реалізується благодійним фондом «Помагаєм» за сприяння HelpAge International, Edge International Disaster Emergency Committee. І мета проєкту – підтримати літніх людей 60+, які опинилися в кризовій ситуації, та посилити спроможність роботи нашого фонду. Ключова мета – це допомогти людям, які проживають у Дніпропетровській області, підтримати їх гуманітарною допомогою та надати їм психологічне розвантаження. Коли саме проєкт стартував і з чого ви вже почали роботу? По-перше, в нашому фонді вже був дуже великий досвід роботи з людьми похилого віку. Ми до цього багато реалізовували проєктів, надавали допомогу людям 60+ в Донецькій області. І під час реалізації цього проєкту до нас звернулися громади Новомосковська та села Любимівки, а також керівниця шелтеру «Родинний світ» про те, що у них проживає велика кількість літніх людей, які потребують гуманітарної допомоги. І у них такий тривожний стан, їм також необхідно психологічне розвантаження. Тому ми прийняли участь у гранті, виграли цей проєкт, написали саме саме стосовно цих громад. Ми знали вже до цього, що там проживає приблизно 400 літніх людей і що їм потрібна допомога. Саме цим 400 людям допомагали, чи ще були критерії певні потребуючих допомоги? От, можливо, моніторинг попередній якийсь ще проводили саме потреб людей? Так, звісно, ми проводили моніторинг, тому що мета ще також цього проєкту була надати допомогу не всім стандартно одинаково якоюсь, а саме підійти до кожного бенефіціара з індивідуальним, реалізувати його, задовольнити індивідуальний запит. І до цього ми зібралися з представниками громад, і також були деякі представники мешканців цих громад і обговорили з ними їхні нагальні потреби. Під час цього обговорення було виявлено, що шелтер «Родинний світ» потребує допомоги в обладнанні прибудинкової території та кімнати відпочинку. Для прибудинкової території необхідно було придбати столи, а для кімнати відпочинку – великий телевізор, щоб велика кількість людей могла збиратися за цим телевізором, переглядати свої улюблені телепередачі. Потім, коли вже розпочався проєкт, а розпочався він 15 квітня 2024 року, тривалість якого 6 місяців має бути, то ми вже провели ще додатковий моніторинг і більш детально через гарячу лінію на зустрічах обговорили з учасниками проєкту, які потреби потрібно персонально закрити для кожного учасника. Тож, які саме виокремили ви потреби, скільки таких нужденних було? Нужденних було близько 400, як я вже назвала, але цифра постійно змінювалася, тому що так як це внутрішньопереміщені люди, вони постійно змінюють місце перебування. Якщо тільки почалися якісь страшенні обстріли, у людей починалася паніка, тому що до цього вони вже перебували в зоні, наприклад, там обстрілу чи в окупації, вони збирали речі, переїздили на Західну Україну в більш безпечне місце. Тому за цим проєктом ми підтримали 359 літніх людей.
Тобто 350 людям дійсно вдалося допомогти. А звідки вони? От які саме громади ви охопили? Охопили ми Новомосковську громаду, охопили село Любимівка та мешканців міста Дніпра, шелтеру «Родинний світ». До речі, чи були у їх числі люди з інвалідністю? Так, 71 людина – це офіційно, яка підтверджує статус, підтверджені були документи з підтвердженням статусу інвалідності, але насправді там більша частина людей також була з інвалідністю, просто через те, що вони живуть в дуже віддалених селах, і їм важко дістатися до районних центрів, щоб пройти повне обстеження, то вони вже не робили собі документи, які підтверджують статус людини з інвалідністю. Ми бачимо на екрані так відео саме вашої допомоги роботи. Це адресна, так, доставка була до літніх людей, саме до будинків. Так. Що входило в ці пакунки? Сюди входили набори санітарії, так як це було 26 людей, які взагалі маломобільні, і їм було дуже складно дістатися до центрів видачі гуманітарної допомоги, тому ми вирішили приїхати до них, до кожного додому. В ці пакунки ми склали самі необхідні для них набори санітарії, туди входили вологі серветки, те, що потрібно людям, які маломобільні, і шампуні, миючі засоби різні, і засоби гігієни за індивідуальним підходом. Тобто для когось це могли бути підгузки, для когось урологічні прокладки або пелюшки. Дякую. Пані Вікторія, знаємо, що літнім людям дуже полюбилися уроки фізкультури, які ви організовували безпосередньо. Розкажіть про це детальніше. З якою метою вони проводились, як усе відбувалося? Опишіть сам процес. Доброго дня. По-перше, хочу сказати, що з 27 лютого 2022 року ми щодня годуємо літних людей. І тому мені дуже важливо допомагати цим літнім людям. Ми робили концерти для них. І тому я з великим задоволенням зробила уроки фізкультури. Так. Мені дуже важливо, щоб ці люди були відволіклися, так, можливо, зайнялися собою, щоб, так, здоров'ям. Щоб в них був дуже гарний настрій, щоб вони були в гарному стані, і коли у людей літніх дуже великі проблеми з суглобами, з судинами, це дуже важливо для них, коли ми виходимо, ми об'єднуємося у команду. Далі ми робимо всі справи під музику. Так. Це дуже важливо. Ритмічність, так, у ваших рухах. Так, і в них є лікувально-дихальна гімнастика. І коли ми це все робили, до нас ще приєднувались люди. Тому я вважаю, це дуже важливо. Пані Вікторія, з якою періодичністю проводились ваші уроки фізкультури? Хто в них, скільки людей ви охопили ними, хто брав участь? В нас уроки були два рази на тиждень, зранку. І дуже багато людей, які проходили мімо, вони казали, що вони теж хочуть займатися. І тобто зараз охочих було ще більше, так? Так. І зараз кожного дня до нас, коли приходять люди, ми їх годуємо, вони кожного дня нас питають, коли вже будуть заново заняття. Чи плануєте продовжувати свої уроки? Плануємо. Плануємо дарувати це тепло, яке ми дарували, тому що це дуже потрібно для людей. Я навіть можу сказати, це дуже потрібно ще й для мене, так, тому що в мене є відповідальність, що ми приходимо, займаємось, і я займаюсь теж. Так.
І бачите результати, задоволені обличчя, можливо, так, людей, так, з якими працюєте. Пані Валентино, добрий день. Скажіть, поділіться, будь ласка, своєю історією, звідки ви, як сюди потрапили, при яких обставинах, і які складнощі життєві стали перепоною на вашому шляху? Доброго дня ще раз. Ми сюди приїхали з міста Бахмути 7 квітня 22-го року. Волонтери нас розмістили у шелтері благодійного фонду. Вікторія, як керівник центру, максимально хотіла закрити всі наші потреби. Так. Дуже були знервовані, розета, і дуже-дуже чекали, щоб десь на повітрі, усім разом, з керівником, ми будемо якісь робити вправи, бо дуже тяжко було знаходитись в той ситуації. І так і вийшло, ми дуже раді, гарна погода, збираємось багато літніх людей з різними проблемами. Вчора і всі з палицями, і погано йдуть, сходимося сюди. Але йдуть, так? Але йдемо. І починаємо потроху, ось вона ж починає нам показує. Ми ж вже біля неї тоді, як ученики, отож питаємо. Біжимо. Багато людей місцевих мимо йде, і вони прям здивовані тим, що, ну, і чарівна музика підобна. Можливо, знайшли нових знайомих якихось своїх. Знайомих. Так. Вони ж йдуть, і вони ж підходять і питають, а що, чи можна нам, чи треба записатись, чи треба платити. Запрошуємо. Безкоштовно. Так. Ми будемо проводити ці заняття, і також місцеве населення хай приєднується до нас зранку. Зранку. Пані Валентино, взагалі в цілому було вам складно? От такі потреби, які гострі були, і дійсно закрив благодійний фонд, то от без цього ви б, можливо, далі, ну, не розуміли, що робити? Дуже. Ми виїхали з рюкзачками, такі з маленькими. Нам казали, що ми виїдемо на 2 тижні. Будьте ласкаві, не хвилюйтесь. Закрили все на ключ і вийшли. Ну, і так, по сьогоднішній день. Тому Вікторія Лішинська прийшлось усі ці проблеми закривати. І за допомогою це допомагаємо фонд. Вони нам дуже добре допомагають. Вони нам попривозили і карімати, вони нам попривозили і палички оці гнучки. Вони нам привезли і багаті допомогу з гігієнічні набори і продуктові. Дуже добре нас підтримують, ми дуже раді їх бачити. Ми їх так, вони приїжджають, ми їх так зустрічаємо. Так, стали янголами-охоронцями для вас. Так, вони бажані в нас в гості, ми їх дуже цінуємо, дружбу їхню. І тому ми так до них дуже добре відносимося. Вікторія дуже добре з ними співпрацює, ми її підтримуємо в цьому. Так. Дякую. Анатолія, розкажіть про свою історію, як ви опинились саме у Дніпрі, що перше стало вам на перепоні, де шукали допомогу? Доброго дня. Добре. Ми приїхали в 22-му році з жінкою, Донецька область, місто Покровськ. Ну, все, що відбувалось і зараз відбувається, ну, всі бачать і чують, так що про це казати дуже не треба вже, всі бачать. Ну, по-перше, коли ми сюди приїхали, ми познайомились з родинний світ з Вікторією Олександрівною. І завдяки їй ми відчули, як психологічну підтримку, це саме найважливіше для чоловіка любого, підтримка психологічна. Все, що було якби потрібно, і все робилось швидко, з, як вам
Протягнули руку допомоги, так? І все, що зараз робиться, завдяки цій роботі, ми відчуваємо себе, ну, потрібними, так, да, не кинутими. Якось трішки захищеними психологічно. Так. І в всякому разі щиро дякуємо їм. Вікторія Батьківна має таких помічників, які допомагають їй в всяких питаннях. Як ви себе почуваєте після уроків фізкультури? Чи змінилось щось з вами, можливо, з настроєм, з вашим здоров'ям? Ну, фізкультура – це залог життя. Так, так. Благодаря усій фізіологічній потребі, я так розумію, що кожна людина повинна любу настрої це розуміти. Якщо ти не зробиш трошечки собі фізичних яких вправ, ну це життя. Дякую. Пані Анно, от скільки взагалі ваших волонтерів працювало над реалізацією цього проєкту допомоги, скільки долучилося і з чим виникали, можливо, складнощі, як їх долали? Так як в проєкті було багато активностей, це надання гуманітарної допомоги, організація уроків фізкультури, придбання різних матеріалів для занять і також роздача, розробка буклетів, то до команди долучилося 15 чоловік. Тобто це були і фасувальники, і грузчики, і водії, і команда, яка їздила в поля на виїзди, контент-менеджер, бухгалтер, закупівельник. Ну, тобто дуже багато зусиль було докладено для реалізації цього проєкту. Давайте переглянемо ще відео. Ось це також видача наборів є. Не прокоментуйте, де це саме відбувалося і кому адресувалася ця допомога. А це ми зараз наша команда знаходилася в Новомосковську. Туди приїхало дуже багато людей з різних сіл Новомосковської громади, і ми надавали там допомогу. Вона була різна, декому були тільки потрібні набори гігієни, а деяким людям ще й набори санітарії. Вони трішки між собою відрізнялися. І саме в цей день, коли відбулася ця видача, вона пішла не по плану, тому що Дніпропетровська область була під обстрілами, і ну, ми трішки затрималися, але команда знаходилася певний час в безпечному місці, і люди також, і тому видавали вже трішки пізніше, довелося відійтись від графіка. Ті самі складнощі, так, безпекова ситуація, яка дійсно іноді заважає здійснити таку благородну місію. Які подальші плани, над чим працюєте зараз? Зараз ми на стані розробки нового проєкту з нашим донором HelpAge. Ми будемо за цим проєктом видавати субгранти. І зараз у нас ще на завершальному етапі йде проєкт, про який ми з вами сьогодні розмовляли, та проєкт, який стосується підтримки спроможності розбудови нашого фонду. І нам дуже подобається співпрацювати з цими партнерами. Завдяки їм ми задовольнили багатьох літніх людей і показали, що вони не одні в цьому, зі Запорізької області, не одні зіткнулися з такою проблемою. І ми їх підтримуємо і допомагаємо. До речі, літні люди, яких ви охопили цією підтримкою в рамках саме цього проєкту, от з яких куточків регіонів вони? От ми почули так, з Бахмуту, з Донеччини, можливо, ще якісь регіони охопили? Так, коли ми спілкувалися, ми дізналися, що багато людей приїхало з Луганської області, з Донецької, Запорізької, Херсонської, і навіть є частина з Дніпропетровської області, вони повиїжджали, наприклад, з Нікополя, з цих територій, де ведеться обстріл постійний. І у цих людей дуже багато різних історій. Їх об'єднує те, що вони дуже мріють потрапити знову додому, в свою домівку, і те, що вони постійно знаходяться в стані тривоги. Тому для них і потрібно було якесь ще психологічне розвантаження, щоб вони відволіклися від своїх проблем.
Дякую вам, дякуємо за підтримку таких людей. Дійсно, їхні долі важливі для України, для нашої майбутньої перемоги. Віримо, сподіваємося, що це вже станеться незабаром. Дякуємо, що завітали. Нагадуємо, сьогодні говорили про гуманітарну підтримку для літніх людей, які проживають у Дніпропетровській області. В гостях нашої студії були керівниця програми «Сім'я» благодійного фонду «Помагає», менеджерка проєкту Анна Барабаш, викладачка уроків фізкультури для літніх людей, керівниця благодійного фонду «Родинний світ» місто Дніпро Вікторія Лушинська та ВПО з Бахмуту, учасниця уроків фізкультури для літніх людей Валентина Мамліна і ВПО з Донеччини, учасник уроків фізкультури для літніх людей Анатолій Полісінський. Дякую, що завітали. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook openTV.media/відкритий та читайте на сайті openTV.media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.